Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». Следующие полчаса будем говорить с нашими гостями о самом актуальном и о тех новостях, собственно, которые взбудоражили сегодня информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це Бугунь сьогодні. Рада представить гостей нашей студии. Михайло Цимбалюк, народный депутат України, фракція «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народный депутат 8-го скликання. Вітаю вас. Добрый вечер. Сегодня под Верховной Радой были столкновения. Полиция Киева сегодня сообщила, что в результате столкновений пострадали двое правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали двое журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, что там было. Командиры милиционеры, скажите им, что... Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе! Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців, били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Руководитель нацполиции Андрей Крыщенко прокомментировал столкновение под Верховной Радой України. Давайте его слушать. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулося з різними, на щастя, легкими травмами, перелом пальців, ссадини обличчя, ушиб носа і багато опіків очей від використання газу. Двоє цивільних осіб звернулось до лікарняних закладів. Зараз з ними будуть спілкуватися поліцейські, щоб з'ясувати, коли і при яких обставинах вони отримали ці тілесні ушкодження. Ну что ж, 17 правоохранителей обратились за медицинской помощью, и, по словам Крыщенко, 26 протестующих все же задержали. Ну вот, что вы думаете для начала по поводу увиденного, услышанного возле Верховной Рады Украины? Я все-таки начну с вас, да, вы были в это время, находились в парламенте. Как вам оттуда, из-под кулуаров, виделось все, что там происходило? Возможно, вы выходили к людям, общались? Справді, Батьківщина анонсувала цю акцію під Верховною Радою, і ми декілька разів наголошували, що ми за мирну акцію протесту всіх тих людей, які мають свою думку стосовно самого формату прийняття тих 3 законів про землю. Ну, не очень мирно получилось. На жаль. Ми виходили з Юлією Тимошенко і з великою кількістю депутатів до сцени, виступали перед людьми. Саме в той період ми почули крики про допомогу від готелю «Україна», і після того ми разом з Юлією Тимошенко підійшли туди. Це було непросто зробити. І вже ми були після самої сутички, спілкувалися як з правоохоронцями, так і з тими людьми, які вважають себе потерпілими. По-перше, ми засуджуємо будь-яку акцію насильства
І я не погоджуюся з Крищенком. Він сказав тільки, як керівник Нацполіції міста, що тільки потерпіли правоохоронці. Потерпіли і ті люди, які були мітингувальниками. Я попереджав декілька разів, щоб не допустити провокацій. І саме завдання поліції – проводити профілактичну роботу серед всіх тих, хто бере участь у мітингах, для того, щоб не допустити те, що сталося. Але ви називаєте те, що случилось, провокацією? Тому що зверніть увагу, як жорстко діяли правоохоронці. Це не стиль української поліції реформований, це стиль Москви. От зверніть увагу, саме там поліцейські там зачищають тих, хто проводить масові мирні акції. Я вважаю, що провокація саме те, що хтось із протестувальників застосовував кийки. Ми бачимо, що там було і каміння, ми вважаємо, що це неприпустимі речі. Але на сьогоднішній час одна людина померла в кареті швидкої допомоги. Декілька мирних людей, це підтверджено. Зараз Вадим Івченко перебуває в морзі. Ця людина померла, є його прізвище. Хто це? Це житель міста Києва, 79-го року народження. Це представник національного корпусу. І дуже прикро, що є відео, де він декілька хвилин лежав на тротуарі, і поліцейські не викликали швидкої допомоги. Швидку допомогу викликав цивільна людина. Зараз ми будемо вимагати з завтрашнього дня, перше, створити тимчасову слідчу комісію, запросити керівників правоохоронних органів в сесійну залу, щоб вони дали відповідь, що це було і як діяли ті, які сьогодні покликані берегти правопорядок. І нам дуже важливо, щоб відповіли всі ті, хто винні. Ми цього будемо вимагати. Але з чого все почалося? Почалося з грубого порушення регламенту, коли комітет з земельних питань або з аграрної політики проводив свої засідання в підвалах, в закритому режимі, и с чего все почалось. Вот про это подробнее я обязательно поговорим, Игорь. А как вам вот это все видится, то, что сегодня произошло? Вот, по словам народного депутата, 40-летний мужчина погиб в результате, как стало известно. Ну, я поки що не знаю, хто загинув, тому що, можливо, там є більш детальна інформація і від чого загинула людина. Ну, знову ж таки, ми почули звіт керівника поліції про кількість постраждалих правоохоронців, а громадяни їх вже не цікавлять. Це перше зауваження. Другий момент. Є Конституція України, яка дозволяє, яка гарантує нам право на мирні зібрання. Я можу лише сказати, що, як будучи координатором руху опору капітуляції, можу сказати, що лише одне, що жорсткість дій поліції я не можу виправдовувати ніякими доцільностями в той час, коли ми не бачимо адекватної реакції керівників. Я хотів би також зауважити на той факт, що ми пам'ятаємо, коли відбувалися події з Беркутом, ми пам'ятаємо, що дуже важко було Беркут ідентифікувати по надписах на шоломах. Якщо працівник поліції, якого ми от зараз бачимо дуже багато з них на кадрах, піднімає комірець ззаді, номер також не видно. Я можу сказати лише одне. На слідуючу акцію, яку би я не виходив, я закликаю теж всіх громадян в цій ситуації. Ну що, зараз зимно, купуємо балаклави. Ну а як? В такій ситуації можна щось говорити. Ну, ви вважаєте, правоохоронці дійствували слишком? Я вважаю, я дивлячись по цим кадрам, я вважаю і бачачи, і маючи ту інформацію, яку зараз і журналісти розповідають і так далі. Я вважаю, що це була занадто жорстка реакція з боку правоохоронців в контексті, коли пресікаєш хуліганські дії, це одна реакція. Коли страждають люди, які також є учасниками мирного зібрання, не ті, що хулігани, а ті, що інші люди приїхали, то тут трошки, знаєте, вже трошки інша ситуація. Я думаю, що мають бути порушені провадження стосовно застосування надмірної сили проти працівників поліції, а саме проти тих, хто надав команду це робити. Ми пам'ятаємо, як Беркут казав, що ми під присягою, нам дали наказ. А громадяни України, які були на Майдані, казали, не виконуйте злочинних наказів. Ми побачили, що зло не покаране, ми не побачили, хто би за віддання злочинних
злочинного наказу був покараний. Безкарність породжує нове насильство. Я ще раз наголошую, що слідуючим виходом громадян будуть виходи громадян в балаклавах. І що тоді далі будемо робити? А тоді дійсно вже буде все безконтрольно. Тоді вже і провокаторів, навіть ми, організатори тих чи інших акцій, не зможемо вирахувати тих провокаторів, які можуть бути серед наших рядів. Я вважаю, що дуже багато речей було, звичайно, інсценованих і спровокованих заради того, щоб отримати привід, розігнати протестувальників. А вот давайте сначала послушаем представителя «Слуги народа», народного депутата Никиту Потураева и его коллегу из «Голоса» Ярослава Юрчишина, которые прокомментировали столкновение возле Верховной Рады Украины, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Если говорить про провокации, которые вы уже упоминали, про то, что некоторым политическим силам, возможно, это тоже выгодно, то, что сегодня произошло, тогда давайте рассуждать логически, кому это может быть выгодно. Потому что говорили, что Батьківщині в первую очередь. Насамперед, я би не сказав, що комусь із політичних сил це вигідно. По-перше, бо ми закликали до мирної акції і попереджали про недопущення провокацій. Я би хотів казати про інше, про подвійні стандарти. Ви гляньте, як біля Національного банку декілька тижнів зранку з 9 години до 18 перекривається вулиця, приходять люди, які проводять маніфестацію, мітинг, і правоохоронці охороняють громадський порядок. Там тишина і спокій, крім того, що брати. Ми бачимо, як біля адміністрації президента на вулиці Банковій декілька тижнів назад, і, до речі, і зараз, стоять декілька наметів, де люди мають право висловлювати свою позицію, і там відбувається все мирно. Навіть після акції «Ні капітуляції» там було все спокійно. До ранку всі поїхали, і ми. Тобто, як на мене, тут проблема правоохоронців. Чому там все мирно і спокійно, а чому тут така реакція? Ми вважаємо, що правоохоронці мають це все пояснити, чому саме так відбувається. Я не вірю, але я хочу відповідати за Батьківщину, що Батьківщині вигідно. Ні, нам не вигідно. І ми закликаємо, і, до речі, колега з «Голосу», теж пан Юрчишин чітко сказав, що не потрібно розганяти те, що не розганяється. 4,5 тисячі поправок цього закону. Комітет не розглянув жодної. Про комітет ми ще поговоримо. Кому це вигідно, як ви вважаєте? Перше, хочу зробити зауваження колезі. Значить, дивіться, перш за все, акція біля Нацбанку імені Коломойського, скажімо так, це одна ситуація. Ви трошки не путаєте праведне з грішним, тому що рух опору капітуляції, який проводив акцію на Банковій, нас так само намагалися спровокувати правоохоронці. Вони навіть винесли сцену за межі. Тому давайте ми зараз не будемо говорити про якісь лояльності. Але я хочу сказати, ще раз наголошую, на сьогоднішній день цей силовий сценарій був вигідний лише одній стороні. Кому? Керуючій владі. Поясню дуже просто. Показати, що спроможні. Перше, засилається провокатор, робиться провокація, а потім робиться зачистка на підставі того, що була та чи інша провокація. От і все. І покаже, що у нас поліцейська держава, яка може контролювати. На сьогоднішній день це вигодно тільки керуючій владі. От і все. Стосовно акцій, які проводилися «Ні капітуляції», ще раз наголошую, це була акція громадянського суспільства, яка йшла була як продовження після спільної заяви опозиційних сил,
партії «Батьківщина», «Голос» і «Європейська солідарність» стосовно неможливості перетину червоних ліній президентом Зеленським на нормандському форматі. І зараз ви говорите якось так, от знаєте, а от там Коломойський платить, а тут а що? Що ви хочете мені сказати? Що мені хтось платив на Банковій? Я є координатор руху про капітуляції. І це були люди, до речі, і ваші представники, вашої політичної сили. Ну так то що ви зараз говорите, якісь двойні стандарти? Які двойні стандарти? Що ви мали в виду? Я мав на увазі, колега, прошу більш-менш емоційно, я вважаю, що поліція має, по-перше, проводити профілактичні заходи з тими учасниками мітингів. По-друге, саме поліція не повинна йти на провокації, ті, які чиняться з того чи іншого боку, бо я попереджав, і в мене була відома така інформація, що дехто захоче спровокувати. Хто? Я не буду називати, бо я є юрист. Хай це встановлює слідство, і ми завтра будемо вимагати це від міністра внутрішніх справ, від Генерального прокуратора, від керівника Служби безпеки. Это какие-то общественные организации, это политическая какая-то сила, или можете хотя бы намекнуть? Не можу натякати, бо я юрист, а натяк має на чомусь ґрунтуватись. Я вважаю, що певні особи не зацікавлені в стабільності проведення земельного процесу в Україні. Насамперед, це з закону. Наступна річ. Як на мене, хтось дуже хотів підставити президента, який сьогодні не в Україні, а в Азербайджані. І, як на мене, мають понести відповідальність керівники правоохоронної системи міста Києва. Бо я не вірю, що міністр міг дати такі накази, які виконували правоохоронці, жорстко зачищаючи мітинг. Більше того, я хочу сказати, що я тішуся, що нарешті Національна гвардія і спецпідрозділи поліції мають таке хороше екіпірування. Але я хотів би бути впевненим, що там на Сході і Національна гвардія, і підрозділи Міністерства оборони мають аналогічне екіпірування, як мають ті правоохоронці, які захищають чи депутатів Верховної Ради, чи інші, чи будь-кого на вулицях мирного, слава Богу, Києва. Сегодня вот в этой студии сейчас прозвучало несколько тезисов, в том числе из ваших уст, что больше всего якобы в этой акции провокации заинтересована правящая партия. Но не кажется ли вам, что правящая фракция, партия, которая так за последние работу, вообще за всю работу своей деятельности так дорожит за свои рейтинги, что не станет организовывать подобные акции, боясь как раз-таки потерять кредит доверия, о котором они так долго и так активно рассказывают? Я це спростовую це елементарно. Сьогоднішня акція не є така багаточисленна. Вона це лише прелюдія до майбутньої акції. І коли буде стояти питання голосування за закон про ринок землі, там буде зовсім інше. Так от, даби не повадно було, то треба придушити в зародише. Так говорили очільники Януковича. І точно те саме відбулося сьогодні. Людей було небагато, спровокували, розігнали, показали, що є сила, щоб інші не хотіли би їхати сюди. Ну, слушайте, если они, нарушая регламент, да, допустим, все-таки решат принимать этот законопроект, вы хотите сказать, что люди не выйдут? Я уверена, що... Дивіться, ще раз наголошую, ми зараз говоримо про що? Ми зараз говоримо про сьогоднішній день. Да. Що сьогодні показати, що от ці протестувальники, що це маргінали, що вони там от погані, що вони там асфальт довбали, палатку ставили і так далі. Тобто зробилася провокація, щоб не було підтримки загальної, розумієте, щоб люди не сходилися, як то кажуть, в загальному пориві. І якщо сьогоднішню маленьку акцію розігнати, то невідомо, чи захочуть зібратися на іншу акцію. Розумієте? От і все. Сьогодні ж не пускали, ми знаємо, що транспорт не пускали до Києва. Ну це ж не секрет, да? Трактори так само не пускали і так далі. Ми пам'ятаємо акції євробляхерів, як тут перекривали півгорода на литовських номерах. Щось ніхто нічого не робив, правда? Люди їхали, протестували. Ще раз наголошую, право на мирний протест ми здобули на Майдані. Стаття Конституції, якщо не помиляюсь, 39, нам це гарантує. На сьогоднішній день протест був мирний до тих пір, поки не пішла провокація. В цій ситуації має бути як мінімум покарано ті, хто спричинив провокацію, але мають бути покарані ті, хто віддав злочинний наказ
на чрезмірне застосування сили і ті, хто застосовували чрезмірну силу. А в нас є дуже багато відеокамер зараз, в нас дуже все таке цифрове. І мені дуже цікаво, як вони будуть по закритим шоломам оприділяти винних серед правоохоронців. Чи ви хочете сказати, що в цій потасовці навіть тут видно, хто з них чрезмірно застосовував силу, а хто не чрезмірно? Але ж ми не можемо ідентифікувати, тому що знову ж закривають номера на шоломах. Михайло, а вы как считаете, рейтинг упадет? Знаєте, мене більше турбує інше. Небажання влади взагалі чути народ. Насправді, проблема почалася з одного. Коли засідав це горизвісний комітет, потрібно було запросити представників аграрної громадськості, представників ферм. Слухання ми бачили, чим закінчилися. Але слухання – це рекомендації. А процес підготовки до прийняття закону – це в комітеті. По-перше, комітет зробили закритим. Це смішно, бо згідно регламенту Верховної Ради закритий тільки тоді комітет, коли розглядається питання, що мають ступінь таємності. Що таємно? Як хочуть продати землю? Наступне, жодної поправки не... Тобто хочуть знову прийняти все тихенько, не дивлячись ні на кого, і на четвер винесли голосування цього законопроекту, хоча жодної правки із 4,5. Ну вот нардеп от «Слуги народа» Василь Мокан говорит, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть. Давайте его послушаем. Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольський. Давайте его послушаем. Коли буде розглядати після того, як комітет прийме рішення. У нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. А вот в «Батьківщині» говорят, что не все так просто. Давайте послушаем нардепа Вадима Івченка. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Комитет, насколько я понимаю, будет собираться завтра, да? І він, до речі, збирався Он будет закрытый сьогодні. или открытый? И сегодня собирался, Так, да, закрытый. А завтра какой будет Теж собираться? планується закритий. Да, і навіть не запрошують. Я, наприклад, вніс майже 50 правок. Мене як автора цих правок, який мав представляти їх на комітеті, теж не запрошують. Тобто влада не бажає це питання вирішувати згідно регламенту. І це лякає. І для чого було в понеділок на погоджуванні раді приймати чи включати в порядок денний цей законопроект, а їх 3, на четвер, коли жодної правки не розглянуто. Зараз, як на мене, потрібно негайно сідати комітету і вдень, і вночі розглядати ці правки, і можна було б до четверга їх розглянути. Але проблема в голові комітету. Действительно, народные депутаты сообщали, что в четверг будет рассмотрение законопроекта во втором чтении. Как вы думаете, что будет в четверг? Я думаю, що нічого не буде. Я думаю, що на сьогоднішній день вони ж теж не безсмертні і всі розуміють, що є тиск суспільства і є невдоволення суспільства. Це перший момент. Другий момент, на що хотілося б наголосити. Що значить не безсмертні? Ні,
Це оціночне судження, мається на увазі, що не Дункан і не Маклауди в такому контексті. От, що вони все рівно не будуть правити вічно, влада приходяща і уходяща, а життя триває. Тому я думаю, що їм потрібно буде їхати до себе в округи, ми говоримо про мажоритарників і так далі, щось пояснювати, які б вони не були і так далі. Це один момент. Другий момент, давайте всі пригадаємо, на якій підставі був скасований закон Колесніченка-Ківалова. Порушення регламенту. Що б вони там не прийняли, в Конституційному суді вже тоді можна буде оспорювати в загальному цей закон. У нас же ж є ще гарант Конституції, правда? Президент. Я думаю, що його підпис на цьому буде теж дуже знаковим, якщо вдруг буде прийнятий в таємному режимі, без заслухування правок. Тим більше, якщо я не помиляюсь, там декілька тисяч правок. Ну як вони збирають, що це 4,5. Ви пам'ятаєте, коли в минулому скликанні ми розглядали закон там про мову, чи закон там про вибори? Ну сиділи місяці, довбали тих 5 тисяч чи 4 тисячі правок. Довбали, кожну називали, наполягає, не наполягає. Як вони це збираються зробити за 3 дні? Якщо вони це зроблять з порушенням регламенту, цей закон перестане бути законом. Тільки будуть наслідки для держави інші. Тому що якщо на підставі цього закону, якщо його приймуть, продадуть землю, а потім він буде визнаний неконституційним, я хочу подивитися на покупателів. І хто ризикне купувати землю, знаючи, що справа лежить в Конституційному суді. Я розумію, що в тому суді є багато старих кадрів часів Януковича, які двічі міняли свою думку то за узурпацію, то проти узурпації і так далі. Але є і нові судді Конституційного суду. Я, чесно кажучи, я не був би, ні в якому разі не інвестував би в державу, в якої є така біда. А как вы считаете, я, насколько знаю, Батьківщина говорила о том, что будет блокировать трибуну в случае, если в четверг все-таки в нарушении регламента будут рассматривать законопроект? Ну, я не буду розкривати ті всі наші задумки, але ми, по-перше, не дивлячись, що день такий сумний, ми вважаємо, що є деякі позитивні речі. От я хотів би особисто подякувати Дмитру Разумкову як спікеру, який все-таки після цього запросив всіх керівників фракцій до себе. Відбулася професійна розмова, предметна, непроста. Тоді запросив керівника комітету і членів комітету аграрної політики, де вже відбулася професійна розмова. І велика частина депутатів з монобільшістю, до речі, як пан Василь Мокан, це людина професійна, яка багато речей сприймає об'єктивно. Велика кількість депутатів монобільшості не готові голосувати просто так. То есть, предположим, если во втором чтении будут выносить законопроект на голосование, то не все народа проголосують. З порушенням регламенту. Більше того, наша фракція, ми документуємо все, що відбувається в цьому процесі. І ми будемо звертатися не тільки в Конституційний суд, а взагалі суди загальної юрисдикції, коли будуть порушення, а порушень вже назбиралась маса. Через те, що сказав колега, я підтримую, підтверджую, що в майбутньому будуть непрості судові процеси аж до скасування цього закону Конституційним судом при умові, що будуть продовжуватись такі порушення. А куди така спешка? Почему нардепи на большинство торопяться до Нового года? Це дуже просто. Дивіться, перше, зараз скандальний закон про землю. Але ми ще знаємо зміни до Конституції стосовно особливого статусу ОРДЛО і федералізації країни. Це ж зараз під шумок, коли йдуть баталії за землю, можна ж під шумок голоснути щось. Це перший момент. Другий момент. Ну нема в них вже того монокоаліції, ну немає. Ми бачили голосування по 2 травня по Одесі, по слідству з приводу 14-го року, ТСК. Ми побачили, що в «Слуги народу» 32 сепара сидить. Коли голосувалося по зняттю недоторканності з пана Дубневича, то ми побачили, що «Слуги народу» теж не хватило голосів, що дружеські фракції підставляли плече, ну з тих чи інших мотивів я зараз не хочу. По ДБРу не всі голосували. По ДБРу не всі. А ви представте собі, коли президент обіцяв, що буде проводити референдум. І той же самий там мажоритарник Василь Мокан, десь там так само відстоює цю позицію. І як йому зараз голосувати? Йому завтра їхати у Львів. Він з Львівщини, якщо не помиляюся. Наприклад, немає в них монотого більшинства. Але може бути таке, що от поки ще не розібралися, поки ще не розгорнулися акції протесту, їм захочеться, можливо, під шумок швидше це зробити. Так от, є дуже великі ризики, і я чогось так от переконаний. Ви знаєте, я просто пам'ятаю 8 скликання, партія Олега Ляшка блокувала трибуну. Але тим не менше це не заважало працювати парламенту і голосувати. Якби в них були голоси, повірте мені, вони б сьогодні би лушпашили би, і в четвер вони будуть те саме робити. Тому що саме блокування не може заборонити голосувати ті чи інші речі.
речі. Тому я думаю, що вони це зараз дуже вміло використали цю ситуацію, щоб поставити це на паузу і далі будуть вже намагатися домовлятися. Але той турборежим спадає і монокоаліція потрошки, монобільшість потрошки відвалюється. Вот и Но все. тем временем иностранцам запретят покупать украинскую землю. По крайней мере, так заявил советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте посмотрим на графику, какие же. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. И действительно, одной из основных аргументаций тех, кто против открытия рынка земли, это как раз-таки то, что вот украинские земли иностранцы купят, все выкупят, там транснациональные агрохолдинги тоже выкупят украинские земли, ну и все. Дальше вообще все, проблемы с экологией и так далее. Наши земли, а мы продаем иностранцам, но вот говорят, что нет, не будут продавать. Как понимать? Знаєте, це називається «слідкуйте за їх» чи «дивіться за їхніми руками». Вони брешуть публічно, цинічно. Чому? Поясню. Перше, вони кажуть, що заборонять іноземці, а як особи ті, які мають 2, а то й 3 паспорти? А є ризики, бо є такі в нас люди. Наступне, вони пишуть 5-50 тисяч гектарів. Вибачте, сусідня Польща 500, Угорщина 300, Румунія 100. Як може бути така вилка? 5 і 50. Це говорить про те, що вони взяли тисяч. Вони взяли верхню межу 210 тисяч, а тепер друге, що ми вам зменшимо. Наступне. Вони брешуть чому? Тому що вони передбачають купівля землі юридичними і фізичними і юридичними особами. А юридична особа, яка зареєстрована за українським законодавством, може мати 99% статутного капіталу українського і 1 іноземного. Вона вважається українською, але тоді іноземці цю землю заберуть. Це просто маніпуляції, і на це не можна ні в якому разу йти. Більше того, зараз готовий законопроект про подвійне громадянство. Як там бути? Є небезпека, що таким чином ворогу Росії не треба воювати. Ми сьогодні втратили 7%, які тимчасово не підконтрольні Україну, а там 72% території України – це орна земля, яку можуть купити. Тепер вони передбачають аукціони. Вибачте, чи той простий хлоп, фермер з села зможе зайти на той аукціон, щоб брати участь в купівлі землі? Це ті люди, які є міністри, але вони не представляють український народ. Вони транснаціональні, як ви сказали, корпорації сьогодні представляють. Я, до речі, поважаю пана Мушака, але знаємо його деякі тенденційності стосовно приналежності до деяких агрохолдингів. Игорь, как вам заявление? Ну а як? Буквально 1,5 минути. 120 тисяч паспортів Російської Федерації виданих в ОРДЛО. Скільки там в Криму російських паспортів видали людям, які мають і український паспорт, і в Криму, наприклад, так? Тобто, це як вони будуть це фільтрувати? Вони не зможуть це фільтрувати. Но вообще открытие рынка земли предусматривает продажу земли оккупированных территорий? Дивіться, а ми не говоримо зараз окупірованих. Що, приїде хлопець з Донецька, купить землю на Волині, оформлять на нього все, що хочеш. А если захотят купить в Крыму, это же Украина. Ну, звичайно, тільки ж ніхто ж вони в кадастри вже Крим внесли в російський. Ну, суть не в тому. Зараз я просто до чого веду, що в цій ситуації ніякого контролю не буде. Другий момент. Якщо ми говоримо про аукціони, то фермер, який зараз в кредит взяв техніку, йому ніхто ніякого кредита дешевого не дасть. Мілованов обіцяв 4 мільярди заложити в бюджет для дешевих кредитів для фермерів, які будуть купувати землю. Де?
Нема в бюджеті таких грошей, не заложили і так далі. І ніякий фермер не зможе участвувати в аукціонах. Але сама небезпека це не тільки в цьому. Там, де заходить транснаціональна корпорація, вона просто бере і паше. Їй села і селяни не потрібні. Тваринництва в нас просто вже не буде, тому що там трошки більше проблем з тваринництвом, щоб вирощувати худобу і так далі. Тому буде що? Будуть вимирати, закриватися села. І якщо ми пригадаємо історію, то коли приватизовувалися заводи, то ми народили 5 олігархів. А робітники отримали дулю. То тепер ми ще будемо мати 3 латифундиста, а селян просто в селах не будуть жити. От і все. Михайло Цимбалюк, народний депутат фракції «Батьківщина», а також Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання, були гостями нашої студії. Дуже дякую вам. Ну а ефір телеканала АТР буквально через 5 минут продолжает Прайм Даниленко. У нее в гостях доброволец, ветеран АТО, волонтер Маруся Зверобей. Не пропустите, а будьте с первым крымско-татарским Коршкенджи. Сьогодні у Прайм Даниленко. Маруся Звіробій, доброволець, ветеран